Підготували наші пластинки, зробили прихватки із зазором десь до 2 мм. Я зробив на торцях, але це тільки для тренування і показу. Вже під час зварювання конструкції прихватки робимо в самому шві, як показував у цьому відео. Налаштування приблизно 80 А, електроди рутилово-целюльозні, діаметр 3 мм. І перейдемо до посадки. Як тримати, як рухати електрод. І 100% я вам скажу, що це перші і найважливіші моменти, що новачок ігнорує. Також з якої сторони рухати, зліва направо чи справа наліво. Давайте розбиратися. Зліва направо новачку тяжко контролювати зварювальну ванну, тому що потрібно напружувати руку. Вона в деяких випадках взагалі в висячому стані. А для лівші цей спосіб підходить. А от правші, я вважаю, краще підходить справа наліво. Ви бачите дугу та кромки, які потрібно зварити. Можете піджати руку до себе, щоб покращити контроль і рука не напружувалася. Звісно, це тільки рекомендація та моя думка. Все ж таки це для кожного індивідуально і потрібно спробувати і так, і так. Так як метал стікає донизу, буде стікати, електрод нахиляємо вниз трохи, але не завалюємо сильно. На 15-20 градусів. І в бік так само, щоб валик формувався спереду електроду і шлак менше закривав дугу. Одразу потрібно приблизно розрахувати, де у вас електрод сплавиться вже наполовину. Там потрібно витягнути буде руку і трохи напружити, щоб не з'їхати з курсу. Тому прийміть таку позу, сидячи або стоячи, щоб не крутитися лишній раз. Отже, перший метод з відривом дуги. Без коливальних рухів. Головне тут правильно електрод нахилити вниз і до себе, вліво. І не забудьте на масці викрутити в мінус ділей, час затемнень, тому що буде ж відрив. Так, охолов шлак. Ну що, дешеві електроди, китайський апарат. Зараз подивимося. Чую, що шлак тріщить. Ну, я думаю, непогано. Слідуючий спосіб – це ведення електроду з коливальними рухами, але це будуть рухи, такі як в кутовому положенні я вам показував. Ну, там же ж, звісно, на вертикальній пластині також горизонтальний йшов, по ідеї. Тому ведемо ялинкою, але на низ ми йдемо вперед, тобто спочатку низ і назад повертаємось. Отакі рухи у нас виходять. Чому ви скажете саме такі рухи? Чому не просто ялинкою собі вверх-вниз, вверх-вниз? Тому що, логічно подумати. Ми підґрунтя таке готуємо знизу, на нижній кромці. Потім ми вертаємось назад на верхню, яку ми не розплавили, не зачепили. І знизу у нас уже поличка, правильно, яка тримає оцей весь розріджений метал. Тим більше рутил. Він тіче, і ще можливо таке, що якщо ти зварюєш горизонтал, і зверху, де виникають підрізи, ще зварюють один прохід. Тому я зараз постараюся вам показати без відриву, але коли потрібно буде,
відрив робимо, тому що це рутил і мій корч. Реально я не знаю, скільки я там накручую, це десь 80-85, точно я вгадати зараз не можу. Багато струму приходиться з відривом. Такі невеличкі рухи. Намагався я зробити без відриву, але ви бачите, пластинка тоненька, перегрівається. Ну, принцип, я думаю, ви зрозуміли. Головне – правильні рухи і нахил електрода. Ну і, звісно, струм. Ну і третій спосіб ведення. Електрод також нахиляємо вниз і до себе. І виконуємо рухи спіраллю. Якщо це зварювання справа наліво, то у нас по колу буде по часовій стрілці. А якщо зліва направо, то навпаки проти. Чому так? Тому що метод такий самий, як і попередній. Спочатку ми прогріваємо низ, а потім тільки захватуємо верх і вертаємося трішки назад. Знову низ, верх і вертаємось назад. Все ж таки в попередньому методі зробив я завеликий зазор. Так що слідкуйте за цим. Отже, ми спробували 3 способи з відривом дуги, ялинкою та спіральними рухами. Кожен має свої переваги, але ви оберіть той, який вам зручніше. Головне не поспішати, тренувати руку і слідкувати за вами. А ще не забудьте підписатися на канал і натиснути лайк під цим відео. Для вас це 1 секунда, а для розвитку каналу це величезна підтримка. Разом ми зможемо розвивати цей проєкт і робити український контент ще крутіший.